Третій день ми їздимо по Київщині, я навіть в один момент хотів було сказати, мандруємо по звичці по Київщині. Ну, цей раз не мандри, ми реально фіксуємо злочини, котрі зробили рашисти своїм вторгненням в Україну. І ми за ці 3 дні вже побували і в Ірпені, в Бучі, побували в Орзелі, в Гостомелі, в селах довколишніх до Гостомеля. Але такої картини, яку ми сьогодні побачили, під'їхавши сюди до Бородянки, і в селах довкола Бородянки ми ніде не бачили. Подивіться, ось так виглядає приблизно вся Бородянка. Кожен будинок, тут практично нічого не вціліло. Отам працює будівельна техніка і МЧСники, котрі розбирають і витягають людей з-під завалів. Говорять, що їм вдалося витягнути тіло однієї людини, яка там була привалена. Це чоловік-інвалід, який не міг вийти з квартири, він жив сам самотньо. А саме в цих завалах вчора звідси витягнули 7 людей. Тобто по цьому будинку чимось лупило. Тут, де я стою, тут була 5-поверхівка ще 5 тижнів тому назад. Це авіабомби, вони сюди скидали, і ось тут людей в підвалі завалило. Навіть не витримали ці плити, обвалилися. В перші дні російські колони по цій трасі рухалися, заїжджали в Бородянку, і місцева тероборона, хтось їм кинув коктейлем Молотова в їхню колону, тобто наші хлопці обороняли місто. І от москальня озлобилася і почала масово бомбардувати всі ці райони авіацією, градами, чим завгодно. Все місто зараз переповнене різними спецслужбами, постійно всі їздять з мигалками, дуже багато рятувальників, дуже багато військових, нацгвардійців, всі розбирають завали, працюють. Українці об'єдналися, трансбезпека, різноманітні, все майоріє в цих жилетках, всі розбирають, всі працюють. Такими темпами, таким об'єднанням, я думаю, ми за півроку і відновимося. Дочка моя, шукають внучкою. Ваша дочка? Да, вона. Під завалами ховалася в підвалі? Да. А який це день вже чекаєте? Ну, це день, це було 1 числа, це вже оце тільки достають. Завтра буде 40 днів. Ви ще сподіваєтеся? Зятя знайшли, зять мертвий. Єлі опізнали. Витягли, на тій стороні був. Ну, на тій стороні знайшли. Це ваші діти жили тут, так? Так, да, діти жили, да, там перший під'їзд, наче перший там, якби, кажу, якби квартири залишилися, ну вибило це і були б живі. А вони в підвал спустились, так? Так, да, у підвал оце перший раз спустилися. А ви не знали, крім ваших рідних, ще хтось був в підвалі, ще люди якісь? Чи ніхто не знає? Ну були, мужчину постали, я не знаю, мужчину якогось. Це вже сьогодні, так? Ні, вчора, по-моєму, ще. Наче не сьогодні. І люди ще з ними були, вони перші були, вони вискочили, живі залишилися. Якось воно як ударило перший раз. Вже вроді би 2 цих, кажуть, було. 2 снаряди було. Раз. Що, нічого ми вам сказати не можемо. Тримайтеся. Я розумію, тримаємося, так. Да. Ви ще тримайтеся, що ви вже переплакали. Ой, ви знаєте, вже й сліз немає. За місяць, за 40 днів, бо я ще надіялася, що вони десь в плен беруть, думала. Ну, виїхали такі, подзвонили, може, думаю, у плен беруть, бо зять доктор, хірург сам. Думаю, йому якусь допомогу оказати, може, ще його в плен забрали, може так, може так. Ще надіялася, що вони, ну, живі ще.
А вчора подзвонили, сказали, що просто прийти отак, розбиті, убиті. За що, про що? І просто. Наче хто просив, хто тебе просив, щоб вийшли сюди. Хто? А це ви всіх людей, що завалило, тут жінка чекає, ви їх теж знали, так? Так, звичайно. Моя квартира тут. У вас рідних там хтось залишилось чи ні? Ні, слава Богу, ні. Так, сусіди тут, сім'я ціла тут має бути. Чоловіка підняла, чи жінка, двоє дітей. Нашли, видно. Це жіночка в неї на 3-му поверсі, вона плаче. Спускати зараз, мабуть, буде. Довилазить. А в неї дочка там чи хто? Ні, син. Син? Його теж довго шукали. Юра Калетник. Ну, піднявся цей альпініст туди, довго був, і щось вона пішла, плаче. Видно, що там він не залишився. Вань. Так, як і вони казали. Да. Русський мір. Та капець, блін. Півбородянки руського міра зробили сьогодні. Напевно, більшість українських провінційних містечок, різних СМТ-шок завжди мріяли десь бути неподалечку від Києва. Адже Київ – це велика перспектива, це багато робіт, це транзитність класна, тобто більші гроші. І так зазвичай виглядало, що всі містечка, села довкола Києва, вони значно багатіші за умовні там села на Хмельниччині чи Черкащині. Але у випадку з Бородянкою, в котрій ми зараз знаходимося, тут все трошки по-іншому. Так, вона була багатша, але при цьому в міст, котрі стоять на шляху перед Києвом або за Києвом, я помітив тут одну дуже дивну, чорну і страшну закономірність. Таку чорну і страшну закономірність, як ця п'ятиповерхівка обгорівша. То, в принципі, як зараз виглядає ця центральна вулиця, вона так і називається, це центральна вулиця цього міста. На протязі всієї історії Бородянки вона весь час страждала. І це не перше її знищення. Вже в 12 столітті, коли була татаро-монгольська навала, в той час ще село Бородянка було практично повністю вирізане татаро-монголами. Потім під час національно-визвольної війни Богдана Хмельницького це містечко теж практично було спалене та знищено. Більшість його жителів в той час загинули. Під час Коліївщини був такий повстанський отаман Бондаренко, котрий теж переховувався тут в районі Макарова, котре містечко теж практично знищене. Ми сьогодні через нього переїжджали, але там значно краща ситуація, ніж тут в Бородянці. І він окопався тут в районі Макарова, в районі Бородянки, і тоді теж тут поляками і потім російськими військами була нанесена величезна шкода. Було вбито дуже багато мирних жителів. Ще одним з останніх актів теж це було середина 19-го, друга половина 19 століття, коли було національне польське повстання. Київські студенти, київська інтелігенція польська, котра з Києва рухалася сюди на захід, в сторону Польщі. Великий загін їх тут був наздогнаний в Бородянці і знищений. І так само за допомогу полякам російські війська тоді покарали багато місцевих жителів. Ну і потім, звичайно, перипетії після Першої світової війни це так звана Велика Октябрьська революція, і ця вся гедота, котра знову ж таки з Росії сюди просочувалася, котра несла цей хаос, розрухи такі схожі, які зараз. Теж це містечко постраждало в Другу світову війну на диво. Я думав, що така вже історія послідовність, що тут постійно все знищували Бородянку. Я думав, що Другу світову розкатали з землею. Насправді тут все дуже цивільно пройшлося, нічого майже бойових дій в самій Бородянці не було. Але бачимо 2022 рік, і сюди повернулося, я не знаю, не хочеться ображати монголо-татар, що сюди повернулося. Сюди повернулись московити. Напевно, зараз на планеті це саме образливе слово, яке є, це московити. Москаль, московити, кацап. Нічого зараз гірше не існує, ніж називати цим словом. І це вже тиждень, по суті, як звільнили Бородянку. То уявляєте, що робилось в перші дні? Це вже розгрібли і позабирали звідси техніку, позабирали звідси тіла загиблих, вбитих людей, котрі тут валялись просто на вулиці. А нам вдається хоч зараз трошки так щось зафіксувати це для історії, для суда, для світового суда, який ми сподіваємося буде над цією недокраїною,
над цією Росією і над всіма її керівниками, і в принципі над її народом, адже влада Росії робить те, чого вимагає народ російський. В більшій своїй мірі. Ми розуміємо, що там є 20-30% адекватних людей, але їх 20-30%. 70% росіянам це подобається, вони це хочуть зробити зі всією Україною. Як обстріли, як бомби падали, то я взагалі на вулиці був. Я бачив, як той дом бомбили. А це що, з літака його так бомбили чи що? Да. То мій дом там попала бомба якраз мені в спальню. Що від квартири нічого не лишилось? Ні, то якраз оце останнє розгрібали мою. А це на який день? Це другий день, 25 числа вони бомбили? Та ні, це перше. 1 березня бомбили. Там розказували, що за місцева тероборона їх підпалила десь коктейлями. Це вони Тут стільки попалило, знаєш скільки? Одними коктейлями, тому що другого оружия тут не було, крім коктейлів. І це вони мстились так, да? Може і мстились, а може не знаю. І з танку стріляли по окнам. Да. Потім мародьорили квартири, в нього усі. Все повитягували вас, да? Це повитягували, це поперекидали і спеціально робили всякі такі гадості. Це, знаєш, я навіть не знаю, як їх назвати. Що навіть ні в кого цілої квартири не залишилось. Та нема де, тут нема нікого. Двері повилітали, як бомби падали, двері повилітали. А потім, що не вилетіло, в нього хороші двері, металічні такі, так їх ламали, кацапи монтіровками, ломами. А ви з ними пересікалися? Лице в лице говорили з ними чи ні? Вони стріляли по мені. Так. Пересікав. Це що я з ними буду говорити? Що мені з ними говорити? Що мені общого із кацапами? Нічого. Я сам їх ніколи в житті не прощу. І мої діти, і мої внуки. Ми ніколи їм не пробачимо. Вчора з підвалу доставали людей, 7 достали. 7 чоловік достали, так? Це всі ви тут всіх знали, так? Звісно. Це молоді, старші люди якісь? Так як я, він мій лучший друг. От він 45, із жінкою там. 40-45 років. 47 років йому було. Жінці 44, може. От її доставали без голови. От тобі русський мір. А ви до війни ще як до русських як відносились? У мене до хрещена, моєї жінки хрещена з Пітера. Вона жила отут у мене місяця 2. Отут в моїй квартирі, ось де зелене, забили ми це. 4-кімнатна квартира, 2 місяці жила. Тому що спутник, там же ж не те саме, Вакцина? вакцина, вона робила тут. 24 чи 25 жінка дзвонить, каже, у нас війна почалась. Она говорит, какая война? Ложитесь спать, это зачистка идет. Потом через пару дней опять начал это, каже, у нас війна, нашого вже дома немає, блядь. Ну вона вже не виходила на связь, а потом через период времени вышла на связь, вот вы извините, но нельзя говорить, там до 10 чи 15 год это тюрьма, там это самое, нам нельзя. Так що мені з цього нельзя? Вставайте, да це саме нельзя. Вона українка, в Пітері живе, 2 дочки там її живуть. Каже, ложите спать, какая это. Тут в осінню, в жовтні місяці жила по-українськи, а там ложите спать, зачистка йде. Ну що, так мозги можна про це саме? Я не знаю. Виходить, що можна їм. Ну, значить, їм так нравилось, чи під це саме, не знаю. Як інколи говорять, диктаторами не стають, а народ робить диктаторів собі. Да, все правильно. Це варвари, ти бачиш? Варвари. Їм Вони там просто- нравиться, я розумію. От те, що вони не забрали, значить його треба просто поламати. Ось ця людина теж з цього під'їзду. Добрий день. А у вас там трохи це чи ні? Ну, марафет навели чи ні? А вони хоч Такий марафет я тільки уявився.
Хай хлопці зайдуть глянуть. Хай, пожалуйста, дивіться. Це двері вилітали всюди, так? Да? А, це вони зривали, не вилітали, так? Да? Чи це від зрива? Від ударної волни повилітали всі вікна і двері. Ви зайдіть, побачите, я ж не убирав абсолютно нічого. Ну, глянули. Ото моя кухня, гляньте. Оце моя кімната, вон друга, вон третя, вон четверта, все чисто, все чисто. 22 роки на стройки одробив, щоб цю квартиру отримати. І потім все трохи скупляли, стягали, Звісно, робили. всю життя тягнув. А вони все повиривали, що можна було вкрасти, да, позабирали. Ну, телевізора немає, дивіться. У вас нема вже в селі хати ніде, що кудись навіть. Нема в мене нічого. Де ж ви зараз живете? Де ви ночуєте? Зараз скажу, де. З 24 по 15 у лісі. В лісі прямо жили? Да. В машині туди-сюди переховувалися, перекидалися. Трошки в Дружній побули, як почали Дружню бомбити, то ми у Волинську область поїхали. Це вчора тільки приїхали сюди. Це ж прийшов, може хоч паспорта знайду свого. Бо в мене тут і паспорт залишився. Да. Вон дивіться. О. Все, що ж це ж будинок не підлягає відновленню, да? Тут вже... Я вважаю, що ні. Коти самі настоящі. Це двері вирвало воно з петлями. Ось, пожалуйста, подивіться, що твориться. Да. Всі шкатулочки підривали, все дивились, таке, що шукали чи гроші, чи ще щось, да? Мабуть, же таке. Це ж не солдати, це справжні злодії. Злодії-мародери, вбивці. І я вам скажу, що немає нічого абсолютно і нема куди вертатися. Отак, як 24-го з роботи прийшов ось у штани, так і залишився. У дочки через дорогу так холодильника навіть попрострелювали, це саме, холодильники і морозилки. Для чого вже прострелювати, я не знаю. Ну хату повністю розбомбили. Вони там чи зазомбіровані, чи чорт його знає. У мене рідна сестра живе в Новосибірську. Я ж їй це розказую, вона зразу не вірила. Я їй почав вже фотографії поскидав, вона повірила. А потім знову щось якось переклинуло, каже, такого не може бути, це ваш, каже, Зеленський, наш Путін хоче миру, це ваш Зеленський встроїв. Отаке верзе. До я її унув, і вона більше, мабуть, дзвонить мені не буде. Дожились. Це ж все дитячий садок. Всюди градами. Всюди прильоти були градами, ураганами, бомбами. Просто жодної цілої будівлі. Цілий дитячий гарний новий садочок. Щойно тільки після ремонту. Все в осколках. Дивіться, ось осколки прямо. Лежать такі осколки. Це ними все шматувало. Тут на кожному кроці осколки, бомби. Що, будете після цього слухати Моргенштерна? Ще різну російську музику, казати, да, русська же нормально. В Гуглі фільми продовжувати шукати російською мовою, рецепти російською мовою, серіали російською мовою. Це російською мовою. Ж нічого, вони потім прийдуть вас захищати ще раз. От Бородянку вже захистили. Все починається з дрібненького. І навіть будь-який пошуковий запит в Гуглі російською призводить от до такої сраки.
всюди на всьому шляху, на всій Київщині, яка звільнена від рашистів, ми вже помічаємо сотні машин, покинутих цивільних, а на деяких, напевно, вже кілька десятків ми бачили машин, де намальована ось ця їхня літера «В». Наскільки це я розумію, вони їх використовували в своїх цілях, захоплювали, відбирали місцевого населення автівки ось такі легкові. Ну і тут каталися на них, щоб там, напевно, паливо не використовувати на своїх бронетранспортерах чи на чому. А потім в цю машину реально танк переїхав, я аж зараз бачу сліди гусениць. Чіткі такі явні сліди гусениць. Ось з цієї сторони видно, по двигуну. Джек, дивися, тупо гусениці, це танк, це на її передок наїхав танк, да. А ще перед цим ми помітили таку тенденцію, їдучи попри трасу, ця ситуація і на Житомирській трасі, і на абсолютно всіх інших трасах проявляється. В цих уродів, наче таке було завдання максимально знищити нашу якусь економічну інфраструктуру. Тобто якісь заводи, такі сендвіч-панели, всі торгові великі центри, супермаркети, гіпермаркети, заправки. Оце номер один в них було в цілях, що знищувати. Будинки не всі, там кому як пощастило. Буває там 3-4 цілих будинка, буває ціла вулиця згоріла. А от все щось таке велике з об'єктів інфраструктури, бодай то заправка, кажу, там супермаркет, це все грабувалося, спалювалося, розстрілювалося, бомбардувалося. Ну і тут навіть видно, там стоїть якесь кафе, якийсь магазин, вони просто тут проїжджали, автоматною чергою пускали по вітринах цього магазину, щоб все розліталося. А от і, власне, орковська шкіра. Це ми натрапили на орковську шкіру. Це воно так тікало одне з другим, от що його... Це гидка, боже, я до нього торкаюсь, мені ж гидко. І от вона, дивіться, диявольська знову ж пентаграма, шапка-ушанка, Ваньки, бражні, п'яні Ваньки, гадки. Після цього попробуйте наше красиве українське ім'я, взагалі християнське Іван, називати Ваня. От це Вані, отут Вані були. Це Ваня розділося, тікало, напевно, голе тікало. Чому? Ну, я сподіваюся, що наші хлопці десь наздогнали його тут в лісах, і воно далеко не втекло. Кожен будинок, абсолютно нема цілих будинків. Розтрощено. Ну тут взагалі заборонялись місцеві, а тут не ходили по цій вулиці. Тому що тут їздили колони, тут вже були їхні блокпости, коротше, їх тут було декілька штук, тут по центральній вулиці. Получається, тут місцеві не ходили, ми всі ходили по окружній дорозі. Ну, це вулиця Польова в нас називається. Це коли йшли перші колони, йшли, тут трохи оказались супротив, плюс багато інфи з'явилося, ну я так думаю, як перші колони їхали, це все з'явилося в мережі. Можливо, це їх якось підштовхнуло чи обозлило, не знаю, бо перші ж колони, я так розумію, десь там розбили. І вони потім, от коли йшли наступні колони, вони десь так за півгодинки, припустимо, до того, як колона їхала, наносився авіаудар по дому. Спочатку там, от на кругу, там, от, де на Варшавці. По дому логіка. Прямо по дому, так. Да. І десь через півгодинки чутно, як їде колона. І наступні рази були аналогічні випадки. Ну, а це вже були останні два дома, це, по-моєму, авіаудари останні були оце по цим двом домам. Ви все бачили, чули прямо, так? Так, я не ховався, я прямо в квартирі переносив. Я так був у квартирі, але коли лупнули по цим домам, а то він метрів 300 знаходиться від цього, то я думав, що те зараз упаде, де я був. Ну і старався, ми жили в сестри, перейшли з мамою до сестри на приватний сектор. То коли вони перевіряли приватний сектор, я взагалі, якщо чесно, свалював. От і знаєш, місцеві тут, знаю, там закоулочки, з двора раз дивишся, там, починають вулицю перевіряти. Ну там шмих десь закоулочок, переулочком, раз на квартиру пішов. Тобто фейс-ту-фейс, як то кажуть, ви з ними не пересікали? Говорили, чого ж. Звісно, вони зупинялись, ми ж ходили по окружній, а вони ж так називаємо робили зачистки, вони ж в дом приходили, зупинялись біля нас.
говорили, питали, як наше відношення до них, питали. Кажу, ну ви ж вулицею Центральною проїжджали, це ж вже все ж було розрушено. Він дивиться, каже, ну да. Ну кажу, як ви думаєте, ми к вам відносимося? Він дивиться на мене, ну я вас розумію. Ну, як можуть люди к вам, навіть якщо, може, до цього всього хтось і нормально відносився, то, по-моєму, оце після цього, що вони тут наробили, відношення тільки не то, що негатив, а ненависть. Негатив. У вас є зараз відомості, що багатьох цивільних розстріляли на вулицях? просто. Розстріляли, розумієте, тут, ну як вам сказати. Отут, по цій вулиці, коли вони їхали, розстрілювали. Я тільки чув, як вони стріляли. Тобто, коли їхала колона, вівся безпорядочний огонь із, ну, по-моєму, так на слух, то типа БМП, БТР і з танків були такі одиночні постріли. Для залякування щось. Да, просто безпорядочно. Тако їхали, і воно ж тако чутно, що в ту сторону пішла черга, в ту, ну просто отак. По домам, як би кажуть, щоб не висовувалися. З ваших рідних, знайомих ніхто не загинув, не постраждав? У мене брат виявлений загинув. Загинув. Да. Розстріляли. Да. А мародерство у них коли почалося масово? Масово вони почали вскривати, я знаю, десь, мабуть, після неділі десь перебування. Скажімо так, під'їжджають до будинку, ставлять тут, ну там, що, ну, по-різному було. То якесь там САУ з БТРом стояло, то там БМП. Оцепляли, припустимо, будинок повністю, нікого не підпускали. Ну і всі двері ламали. Приходимо там на другий день, дивимося, двері в під'їзді зломані, відповідно, в другому таке саме. Ну і там, де побагатші двері, і виходять тоді вже з повною торбою. Була така інформація, що перші дні під завалами люди були, Так, вони і було гукали. чути. Да, Ви чули чи не гукали. чули особисто? Ні, не особисто я не чув, ну ми ж спілкуємося з людьми. І це от тільки нещодавно почали розбирати ці завали. Ось цього ж тільки як уїхали ці, як тільки москалики виїхали, наші заїхали, це ж почали розбирати. Це самий центр Бородянки так виглядає. Що я приголомшений, це не сказати нічого. Я не знаю, в мене моментами, здається, ж голова тупо запаморочилася. Враження було, що я там біля ставка тупо зараз свідомість втрачу від цього, що ми тут бачимо і чуємо. Це плачі людей постійні, всюди рідні стоять біля будинків і дивляться, як з-під завалів витягають їхніх рідних. Там жінка перед цим бачила, як її сина витягають, і онучку, що з квартири, які згорівші. Тут, бачите, висотники працюють, їх кранами піднімають, вони самі теж на мотузках спускаються, витягають людей, які позгорали в квартирах. А тут обвалилося, цілий будинок 9-поверховий обвалився, це вже 40 днів, люди там в підвалі є під завалами. Тут ще на кілька днів розбирати. Воронки від вирваних снарядів, все. І вон бачу на клумбі, де колись просто бігали, діти грали, все було, стоять таблички «Обережно міни». Тобто ці покидьки замінували центральну частину міста ще. А з цієї сторони центральна площа Бородянки. І на ній, я не знаю, як наперед, наче клали цей бюст, це погруддя, пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. І він вже якийсь такий зажурений, схилив голову. Я вбачаю в тому якийсь просто символізм. Цей пам'ятник Шевченка є зараз якимось втіленням всього, напевно, українського народу, який трохи так зажурився, одна частина народу. Але при цьому інша частина народу взяла зброю і безщадно нищить. Правильно робить, ніякої пощади до московських окупантів, ніякої пощади до цих потвори, почвар. Подивіться, що вони зробили з нашою Україною. Свою Україну любіть. Любіть її во время люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть.